Такі ангели. Ангели – це такі, що літають на небі. Вони бережуть людей, дітей і охороняють всіх. Ангели – це люди з крилами. Вони кожного дня нас оберігають. Бог дав кожному свого ангела-охоронця. Я думаю, що ангели – це люди, які нас оберігають і не дають нам робити нічого злого. Ангели – це Божі люди, і вони нас оберігають від всякого злого і недоброго. Виглядають вони, я думаю, з білими крилами, всі білі. Ангели – це люди, які всьому тобі допомагають і роблять тобі добре, і допомагають в навчанні навіть. Я думаю, що ангели – це такі створіння, які охороняють людей від всіх злих людей і від всіх поганих думок. Він в мене є, і я до нього дуже молюся.